Сьогодні я відправлюсь в містечко Ментей і прийду маршрут у щелини в ЄС. Ось нарешті я знайшов початок тропи. Починається вона з гідроелектростанції вздовж річки В'єс. Ця жовта відмітка означає початок тропи. Тривалість цього маршруту приблизно 1,5 години. Тут є такі пещери, і всередині є такі лівади, прямо як на Мадейрі. По ним тут тече вода. А зараз перед вами міст завдовжки 90 метрів і підвішений на висоті 60 метрів над річкою. Для такої легкої прогулянки дуже-дуже прикольний трейл. Дякую, що були зі мною, що подивилися, і до нових зустрічей!